кальцій Д3-Нікомед. Турбота про свою красу вже зараз. Що зараз відбувається в інформаційному просторі Росії? Залякування терактами, повідомлення про обстріли житлових кварталів і навіть прикордонного пункту у Ростовській області. Російські медіа останніми днями – це ярмарок фейків. Там Україну називають країною-агресоркою. Там Київ готує наступальну операцію, щоб повернути Донбас. Там говорять про геноцид російськомовних. Експерти кажуть, пропаганда розрахована найперше на внутрішню аудиторію, аби росіяни підтримали введення в ОРДЛО регулярної армії. Сьогодні російські ЗМІ заявили про перетин українськими диверсантами російського кордону. І там, в Росії, мовляв, знищили дві українські БМП з українськими військовими. А ще мас-медіа повідомили про обстріл російського прикордонного пункту Ростовської області. Обидва фейки, як і десятки повідомлень про обстріли мирних жителів, у штабі ООС називають повною нісенітницею. Цілковитою вигадкою є повідомлення російських ЗМІ щодо буцімто спроб проникнення на територію РФ Української диверсійно-розвідувальної групи. Ще раз наголошую, Збройні сили України не нападали на Донецьк та Луганськ, не надсилали диверсантів чи БТР через кордон, не обстрілювали територію РФ чи російський прикордонний пост. Все це продукти російської фабрики фейків. Велику кількість інформаційних атак ми пов'язуємо з тим, що зараз на Донбас висадився великий десант російських федеральних медіа. Ми пов'язуємо появу цього медіадесанту з очікуванням якихось політичних рішень. Можна подивитися достатньо на календар і подивитися, що там очікується з міжнародних подій. Тому з високою долею ймовірності можна сказати, що нинішня інформаційна активізація на інформаційному фронті пов'язана з очікуваннями якихось політичних подій в Росії або на міжнародній арені. Експерти зазначають, така інформаційна атака покликана демонізувати Україну в очах росіян, а головне – створити привід для введення регулярних російських військ на Донбас.